На Миколаївщині збили два безпілотники. Також російські військові завдали артилерійських обстрілів по відкритій території Коцурубської громади. Мобільні групи військово-морських сил знешкоджують вибухонебезпечні предмети в акваторії Чорного моря. Подробиці у випуску. Школу зруйнували, діти виїхали. Історія вчителя з Миколаївщини, який пережив окупацію та, попри все, продовжує викладати. 1 жовтня силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» на Миколаївщині знищено два російські розвідувальні безпілотники «Мерлін ВР». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, 1 жовтня о 12:10 були зафіксовані артилерійські обстріли по населеному пункту Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу виникла пожежа сухої трави на відкритій території біля одного з населених пунктів. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, день 1 та ніч 2 жовтня минули без обстрілів. Мобільні групи військово-морських сил знешкоджують вибухонебезпечні предмети в акваторії Чорного моря після їх виявлення, говорить військовослужбовець Віталій. На даному етапі розмінування не відбувається, оскільки бойові дії тривають і загроза також зберігається. Тому організовані групи, які реагують на такі виклики, як дрейфуючі міни, наприклад, які викидають на берег або просто суда зустрічають і де-небудь на акваторії, то по цим випадкам так, військово-морські сили працюють. Наприклад, дрейфуюча міна знаходиться де-небудь поблизу судоходних шляхів, або просто де-небудь на акваторії, або її викидає на берег хвилями, то це так, це наша робота. В залежності від того, де знаходиться цей предмет, або він знаходиться на акваторії, або він знаходиться на березі, там вже формується група, хто необхідний для цієї роботи. Роботу групи ускладнюють погодні умови та діяльність російської армії в морі, говорить військовослужбовець. Дуже сильно залежить від погодних умов, дуже залежало ще від діяльності сил ворога. Найбільша складність – це погодні умови, тому що вони зазвичай найбільше заважають працювати. Наприклад, якщо це десь на воді, то це працює зазвичай шлюпка або катер. Знов-таки ж дуже важко працювати з тією міною, коли хвилювання достатньо серйозне. І та сама історія, якщо десь на березі. Тобто прибоєм цю міну може кинути на каміння, на берег, вона може здетонувати будь-яку секунду. В порівнянні з минулим роком кількість виїздів на знешкодження вибухонебезпечних предметів у морі знизилась, розповідає Віталій. Утім, після підриву Каховської ГЕС окупантами рівень небезпеки для цивільних підвищився. Справа в тому, що лівий берег Дніпра був дуже щільно замінований інженерними загородженнями, в тому числі мінами, наприклад, типу ЯРМ. Це така невелика інженерна, це не морська міна, це інженерна міна, але її досить легко зриває своє місце. І все це винесло на акваторію Чорного моря. Скільки їх зараз дрейфує, де вони дрейфують, де вони, може, їх викинули або не викинули, бо скільки їх зараз ще в морі зберігається, нікому не відомо. Це також спеціалізована міна, вона відрізняється від морської міни, так що вона не призначена для роботи проти кораблів або проти десантно-висадочних засобів. Але вона маленька, вона недостатньо сильно утримується якорем у своєму місці, тому, наприклад, течією або хвилюванням, або просто складними погодними умовами вона легко зривається з місця і потім дрейфує. Основна небезпека таких мін, окрім того, що вони легко переміщуються, полягає в тому, що вони не схожі на класичні міни, говорить Віталій. Оцінити кількість таких вибухонебезпечних предметів у морі складно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. З початку повномасштабної війни на Миколаївщині 18 дітей загинули, 81 отримала тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. 20 стали сиротами внаслідок російських обстрілів. Про це під час брифінгу 2 жовтня 2023 року розповіли начальник відділу ювенальної превенції Сергій Демідов та начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова. Говорили і про психологічні наслідки війни. Також
спостерігаємо у структурі злочинності збільшення правопорушень, які пов'язані із насильством відносно дитини. Це в першу чергу домашнє насильство. Чому? Ну, ця ситуація зрозуміла, оскільки дійсно психологічний тиск, який спричиняє війна, вона не проходить безслідно як для дитини, так і для дорослої особи. Тому дуже часто виникають сімейні сварки, конфлікти, які переростають у домашнє насильство. На 300 дітей у нас збільшилось в цьому році облік дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Серед них це 16 всього дітей, які мають конфлікт з законом, і 80 дітей – це саме, які постраждали від домашнього насильства. Тобто більшість, ми бачимо, є психологічне насильство в сім'ї, де навіть і не дитина стає жертвою, а батьки сварилися, дитина все це бачила, і, звісно, що також має відповідний психологічний стрес для себе. День захисників і захисниць України та свято Покрови Пресвятої Богородиці був обраний для здійснення молебню за захисників України, які перебувають у російському полоні. До кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері прийшли дружини, рідні та близькі військовослужбовців різних підрозділів Збройних сил України, чиї чоловіки, брати, батьки потрапили у полон. Катерина Васильєва розповідає, що її чоловік, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, потрапив у полон півтора роки тому, десь між Лиманами та Ямполем. Ми молимось за кожного і чекаємо всіх додому. Ми сподіваємося, що кожен дочекається найскоріший час кожного нашого захисника. Нехай Бог оберігає всіх. Останнього разу Дар'я Линник говорила зі своїм чоловіком, бійцем 501-го окремого батальйону морської піхоти, 25 березня 2022 року. Каже, він потрапив у полон в Маріуполі. Ми сьогодні зібралися нагадати за всіх полонених, помолитися та нагадати за тих, кого вже з нами немає, і також за них помолитися. Наталія Асєєва говорить, що рік і 5 місяців нічого не знає про свого чоловіка, бійця 79-ї бригади. Він зник у бою. Ми віримо, що він знаходиться у полоні і чекаємо його. І сьогодні ми всі зібралися для того, щоб помолитися за всіх наших захисників, щоб всі вони повернулися додому живі, тому що їх дуже чекають їхні сім'ї. Після святкової літургії з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир відслужив молебень за захисників України і військовослужбовців, які опинилися у полоні. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Такий вигляд має Киселівська школа, що на Миколаївщині. У цьому закладі більшість свого часу проводив вчитель захисту України, музичного мистецтва та фізичної культури Олександр Рубаняк. Тепер тут працювати неможливо, бо заклад зруйновано. Залишились тільки спогади про мирне життя. Це було жахіття, і тобі не вірилось, що цей час такий, що це могло бути. В цьому кабінеті я, до речі, проводив уроки музики. Цей кабінет англійської мови вчитель Кравченка Тетяна Володимирівна. От я у їх дітей тут і проводив уроки музичного мистецтва. Разом з Олександром йдемо до вчительської. Якісь святкування там, да, вчителя, ну, день вчителя також, так, та, або у вчителів когось день народження, ми завжди вітали тут учителів. Ну, я бувало включав, коли пісні співав, поздоровляв колег з днем народження. Ну і також під час обідньої перерви могли попити чайку там. Далі сходами спускаємось на перший поверх. Цей кабінет фізики. І там була така каптюрочка. І коли ми зайшли, ось тут на цьому порозі гармошка моя стояла розкрита. Ну, але я взяв так, вона вже була пошкоджена. Ну, видно, мабуть, чи затекла на неї. Так, вже була вона пошкоджена. Ну, зараз я її не бачу.
пригадує Олександр свої уроки музики. Ну, ми з дітьми там послухали музику, там класику, там чи якихось композиторів, інших. Розучили пісні. І я кажу дітям: а зараз хвилин 20 ми вийдемо на вулицю, і ви візьмете з собою зошити з музичного мистецтва, або у кого нема, візьміть листочки. І от ми слухали з вами той чи інший твір, або розучували ту чи іншу пісню. То ви намалюєте свої враження про прослуханий твір, або про будемо малювати. Ну, але типу, бачив, що вийшли, я забув ручку, я забув листочок. Ну, ти поки, ну, ми йшли туди на спортивний майданчик. Воно поки прибіжить за ручки і листочки, урок уже закінчився. Ну, деякі брали, почали малювати. Олександр Васильович, я домалюю, дома домалюю, наступний урок принесу. В шкільному музеї знаходить світлину своїх колег. Журнали. Вчителі. Молоді вчителі. Інтересно, це той журнал, де я читав чи ні. Зараз подивимося. Та ні, це, мабуть, якого року? 2015-2016. Ні. Тут я не читав. Олександр Рубаняк 2 тижні був в окупації. Відтоді минув рік. Згадує ті дні з посмішкою. В 6 вечора, ніде не ходить. Ну, я стою так у сусіда. А напроти дім, де вони заселились, 2 снайпера. Ну, я дивлюсь, без 10-6, там, без 5, вже без 5. Кажу, ну, я потихеньку вже йду. Так, вийшов городами, йду. І я йду. І, виходить, цей снайпер виходить. І на мене дивиться, а я на нього. Так ідемо, він знімає цю снайперку і піднімає. Думаю, йолки-палки, що таке? Але він так раз і в другу сторону на сонце так подивився. Я думаю, ну ще ж 5 хвилин до комендантської ради. Ну, але ні, він пішов. Зараз Олександр, як і більшість вчителів Миколаївської області, працює онлайн. Радіє, коли бачить своїх учнів усміхненими і вірить, що навчальний заклад відбудують і всі повернуться. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.